На Донеччині озброєні люди викрили міського голову Горлівки Євгена Клепа та вивезли його в невідомому напрямку. Про це повідомляє відділ інформування населення міськради. Співробітника мерії наказали покинути приміщення, а мера вивели просто з наради і кудись відвезли. Єдине, що відомо, бойовики наполягали на тому, щоб міський голова узяв із собою планшет.